Трагедія на будівництві. У жилому комплексі «Гостомельські Липки» загинула людина. На місці працює поліція та слідчо-оперативна група. Ця жахлива подія відбулась 9 травня на території недобудованої п'ятиповерхівки. На місце події оперативно виїхала поліція та слідча група. Вони пояснили журналістам, що повідомила про трагедію лікар швидкої медичної допомоги. 2:10, з куди швидкої допомоги, з травмпункту, откуда? Врач чого? Швидкої допомоги, да, я так розумію? На камеру ж будь-які коментарі до з'ясування обставин правоохоронці давати відмовились. Упав чоловік, не знаю, хто це, откуда він, я фіксую. Тож, хто ця людина та за яких обставин трапився смертельний випадок, журналістам не повідомили. Але на місці події ми побачили будівельну каску, яка залишилась там, де сталося падіння чоловіка. А це гуртожиток, де, за словами місцевих жителів, мешкають будівельники Липок. Намагаємося тут дізнатися, як саме трапилась трагедія. Але марно. Я нічого не чув. А чому ви тут зараз стоїте, ви знаєте? Ні. Нічого не бачу. Далі телефонуємо до Андрія Друзенко, екс-заступника Гостомельського селищного голови Юрія Прилипка та президента компанії «Друзі Девелопмент», яка будує житловий комплекс «Гостомельські Липки». У вас на будівництві відбулася трагедія, загинула людина. Ви про це знаєте? Дивіться, ну мене немає в місті, і ну наскільки я знаю, це не на будівництві, а просто на адресу викликали. Ну ми зараз на місці, і це дійсно на будівництві. Тобто людина, мабуть, випала з 3-го чи 4-го поверху недобудованої багатоповерхівки. Чесно, нічого не можу сказати, але я думаю, що це не на будівництві. Можливо, там, ну, коротше, я нічого не можу сказати, бо мене в місті немає. Сьогодні взагалі вихідний день. Ну, як там і що, я не можу вам сказати. Натомість через декілька годин до редакції «Погляду» подзвонила вже представниця Друзенко. Строїтельне, він не отримав ні договор оренди, на нього не оформив нічого. Тобто він не є застройщиком даного об'єкта строїтельства. Розрішительна документація, договор оренди оформлюється всім на друге фізичне лице. Сьогодні 9 мая, вихідний день, і ніяких строїтельних робіт на об'єкті строїтельства не відбувається. Нагадаємо, це не перший трагічний випадок на цьому будівництві. У 2016 році тут впав будівельний кран. Ірина Розова, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».